Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу Новий Християнський. Я радий вас вітати в нашій студії, в студії програми Я бачу Бога. Як завжди, ми запрошуємо в нашу студію людей, які можуть засвідчити, що Бог впливає на їх життя. Сьогодні не виключення. Сьогодні у нас дуже цікава людина, героїчна людина. Це капелан ЗСУ, офіцер Олекса Сокіл. Добрий. Вечір дуже радий вас вітати. Дуже дякую вам, що ви прийшли в цей коротенький час, коли ви не на Сході, а в Києві. Я знаю, що ви стояли в істоків, можна так сказати, створення Капеланської служби. І через вас починалася робота в ТРО. І от мене таке питання зразу. Чи змінилася атмосфера в підрозділах, коли на посади почали приходити офіційно вже капелани? Я знаю, що вони з 14-го року були, але це були кухарі, солдати, ну, не знаю, якісь писарі там, да, виконували вони посаду капеланів. Але все-таки, от закон був у му році прийнятий, було створено 760, якщо не помиляюсь, посад капеланської. Служби. От сама атмосфера в підрозділах. Ну, в першу чергу, слава Ісусу Христу. Віки слава. Я хотів вам подякувати за запрошення. Я хочу вам подякувати за те, що ви робите. Для мене це важливо. Тому я сьогодні тут. Хотів би уточнити, що я не стояв у витоках і не від мене це залежало. Мені Бог дав можливість прийняти в цьому участь саме формування Капеланської служби територіальних сил. І я мав можливість допомагати. Я мав можливість робити ту роботу, яку потрібно було робити, а це упорядно чути документацію, збирати її, аналізувати, систематизувати, направляти і допомагати нашим капеланам збирати свої документи для того, щоб потім зайти у військо і стати справжнім капеланом, капеланом, який оформлений, зайти на посаду. Що я можу сказати? Для того, щоб стати капеланом, треба пройти. Певні щабелі свого життя. І це не тільки, от я сьогодні захотів стати капеланом, і завтра я вже став. Ні. До цього має бути передувати певна частка твого життя: це служіння, це навчання, це твій життєвий шлях, який дасть тобі можливість зайти на посаду капелана. І якщо дехто думає, що капеланом захотів і став, так не буває. Це досить складно і досить відповідально. І те, що в нас капелани отримали можливість офіційно бути у Збройних силах, мати посаду, мати повноваження, мати можливості і відповідальність, це дуже суперово. Те, що з'явився такий закон, я вдячний тим, хто його писав і хто його продавлював, хто його добився, щоб він з'явився і він почав діяти, це дуже супер. Я вдячний тим, хто дав і мені в тому числі можливість бути капеланом. Що я хочу сказати? Капелани були, і ми знаємо по історії. Капелани були у війську дуже давно. Капелани відігравали велику роль. І дивлячись в історію, ми з вами розуміємо, що неможливо капелана замінити політруком. Угу. Неможливо. Хто б там що не говорив? Як би там не було, і коли зараз мені хтось розповідає, ти подивись на Заході, ти подивись в Америці, що в них Капеланська служба втрачає ті позиції, вона не має такої великої ролі, там, і так далі, я дуже просто відповідаю: а вони воюють. А їхні армії сьогодні воюють, а вони переживають те, що переживаємо ми ні. В армії, яка не воює, капелан потрібен, але там люди в спокій. Там люди в сталості, і ми з вами знаємо, що коли людині не пече, вона ж навіть і до церкви не біжить. Так само і там. Не треба порівнювати їх і нас, бо в нас зовсім інша ситуація. І в нас зараз воїн з 14-го року він потребує капелана. Так, Я розумію, що має бути той самий представник МПЗ, морально психологічного забезпечення і так далі. Вони мають робити свою роботу. Капелан має робити свою роботу. І ми не маємо підміняти одне одним. Ми не маємо заміняти один одного. І ми не маємо на то ніякого права і не повинні трансформуватися один в одного. Кожен має робити свою роботу. У капелана дуже велика навантаженість. І коли капелан е, до цього йшов на громадських засадах за ті кошти, які йому збирали віряни, чи давала його церква, чи підтримувала родина, чи він сам їх заробляв. Які він міг зробити? Небагато. Е, тим більше, це добре, коли були такі командири, які розуміли, що таке каплан і для чого він треба. Це в більшості свої віруючих, е, я маю на увазі, командири, які знають, що таке віра і знають, для чого це, які підтримували людей, давали можливість зайти, на, як ви кажете, на ту ж саму посаду там, бібліотекара чи, там, чи кухаря, чи ще когось. І виконувати обов'язки капелана. Але вибачте, це теж неправильно. Це теж неправильно. А хто ж виконує тоді ті обов'язки? Він має розриватися і туди, і туди. Ми, ми жили в тій реальності. То була така реальність, і я вдячний тим капеланам, яких я бачив. Мені пощастило, я був на початку війни в добровольчому підрозділі, де просто не було як такої штатки, а були ті, хто треба. І в нас були два капелани, яким я вдячний за приклад, я вдячний за підтримку, я вдячний за те, що вони несли Бога. І вони давали нам можливість духовно йти вперед і не вигоріти. В моєму екіпажі, коли я був в парамедиках, в госпітальєрах, в моєму екіпажі був в Єрманах. Mm. Людина, яка врятувала мою душу. Так. Бо коли в тебе жага вбивати, коли ти гориш цим, коли ти від тої лютої ненависті ти втрачаєш реальний зв'язок зі світом, з родиною, з реальністю, з майбутнім, з минулим, ти тільки ось його вбивати, нищити, ти ж вбиваєш самого себе. Ти впускаєш ту чорноту в себе і ти згораєш. І я вдячний, що він бороч був, що він просто зупинив мене, і він мені сказав: ти себе вб'єш. Ворога треба вбивати з любов'ю. Коли він сказав ці слова, він перевернув мій світ. Я інакше почав дивитись на війну. Знаєте, я би ви ще раз повторили цю фразу. Ворога треба вбивати з любов'ю. Це дуже важливо. Не, ти, потім... не втратити людяність при... на війні. Любов має в тобі бути. І це зробить тільки капелан. Це психолог тобі не зробить. Так. І от я щасливий, що є можливість заходити на посади. Як це відбувається, це відбувається складно. Це не залежить від мене. Я в цьому не приймаю участі, але я хочу сказати одне: що треба доносити до нашого суспільства і доносити до суспільства, не відокремлюючи військо. Бо військо це це суспільство. Доносити потребу капелана, хто такий капелан, для чого він і що він робить. Це надважливо. Це реально надважливо, бо іноді воїн не знає, хто такий капелан. Він з ним ніколи не стикався, він з ним ніколи не спілкувався, і він не знає, що він у нього може взяти, або що йому дати, що він може від нього отримати, або тому ж самому капелану дати, бо є такі бійці, в яких треба вчитися молитися. Є такі бійці, в яких треба вчитися відчувати і пізнати Бога, бо вони набагато ближче до Бога, ніж деякі священники. Я говорю про себе в першу чергу, що ти розумієш, де, як якої мірується багата людина духовно і вірою своєю сильна. Тож у нас лихо велике, не знають, не відчувають, не бачать, бо, по-перше, капеланів мало, їх не вистачає. Їх реально не вистачає на всі підрозділи, і це є, це є така проблема. У нас немає такої рознарядки, як у наших ворогів. ФСБшних попів, дати то скільки-то стільки-то на такі то підрозділи призначити, і вони там ведуть пропаганду. У нас цього нема, і нам це не треба. Але ж питання в іншому. Питання в тому, що коли ти приїздиш у підрозділ, ти спілкуєшся з бійцями, ти спілкуєшся відкрито. Я спілкуюся з ними, спираючись на свій досвід. Досі, досвід 10 років війни. Досвід важкого поранення, досвід повернення, досвід прийняття Бога цього всього. Ти з ними спілкуєшся, ти даруєш їм можливість виговоритися, сказати. Я не вчу їх жити, я не вчу їх вірити, я не намагаюся їм щось нав'язати, але я намагаюся їх почути. І, як сказано в законі, Задовольнити їхні духовні і релігійні потреби, знайти можливість їм отримати те, що їм треба сьогодні. І я не дивлюся, якого віросповідання та людина чи взагалі вона віруюча. Якщо вона потребує цього, ми з нею говоримо, а вже далі ми з нею вирішуємо, як то буде. Якщо це мусульманин, то я дам можливість йому мати контакт зі своїм священником і мамом. Я дам цю можливість, бо я капелан і я вповноважена людина. Так само, якщо це людина протестант, то я знайду його деномінацію, сконтактую і дам йому можливість задовольнити його релігію. Але в першу чергу я з ним поговорю. При потребі я поговорю з його командиром. При потребі я навіть поспілкуюся з його рідними, щоб створити нормальну атмосферу, духовну рівновагу, створити. Той спокій душевний, який потребує воїн, а він його потребує за все. Бо це рятує. Коли людина не має душевного спокою, коли людина не відчуває, для чого вона там і чому вона це робить, вона загине. Бо коли в тебе немає опори під ногами, то, то як пісок, знаєте, воно затягне і вже ти не вибачте. Ну, більшість людей в Україні все-таки вважають себе православними, але. Ну, от, я не знаю, може я не стикався, хотів би вас запитати. Я багато приїхав по військам, і всі знали, що ми протестанти. І ніколи питання такого не виникало. що, А ось ви там протестанти, а ми православні. Нема цієї проблеми взагалі в війська? Військо у нас досить цікаве. Бо військо це суспільство. Це певний зріст суспільства, де є все. Ну, все. Так само, як війна, це життя. Це просто дуже прискорене життя, де за день може відбутися те, що у людей відбувається за рік, за місяць. Я хочу сказати так: я щасливий, що воїни себе визнають українцями. Воїни визнають себе і говорять, я українець. Це при тому, що він може бути поляком, він може бути вірмінином, він може бути німцем, будь-ким, він говорить я українець. Я українець. І ти розумієш, що так, він українець. Це надпотужно. Це об'єднує націю. А з приводу того е... протиставлення, я його там не бачив. Я його реально там не бачив, я бачив, як під Євангеліє підходять всі. Так, так. підходять всі. Так. Ти його читаєш і підходять всі. Ну, це те ж саме, що і я бачив, знаєте. І... Коли я приїжджав, всі бачили, що я в цій пасторській сорочці, я проповідував, мазав всіх елем. Всі підходили, ніхто не відмовлявся, і на молитву всі підходили. Тому, знаєте, мабуть, все-таки війна, вона оці всі динаміційні якісь розділи, вона їх стирає, а людям, людям більше потрібен сам Бог, а не якась належність до тої чи іншої. Організації. Знаєте, от 20 глава Второзаконня, там написано: якщо ти вийдеш на війну і побачиш, що ворог набагато сильніший тебе, заклич священника і він скаже слова. І потім Бог буде з тобою, і ми переможемо. Ну, це так я своїми словами передав те, що написано в Біблії. Да? От вам, як капелану приходилось надихати людей на бій? Іменно на бій. Ви знаєте, надихати на бій досить складно. Реально дуже складно. Треба людей надихати на життя. Угу. Я е, говорю всім, ви маєте вижити. Я як командир це говорив своїм підлеглим. І так говорю зараз як капелан. У мене до вас, ну, як командира, у мене було два накази, а як у капелана у мене два прохання. Ви маєте перемогти і вижити. В якій ви послідовності це для себе поставите це ваше право. Але це дві речі, які ви маєте зробити. І бій не виграє війну. Бій не виграє війну. Ми маємо з вами розуміти, що це надовго. І війна не закінчиться ось перемогою. Знаєте, от завтра все перестали прилітати ракети і снаряди летіти, і закінчилась війна, вона не закінчиться. Так, да, це боляче усвідомити, це боляче прийняти, але це треба зрозуміти. Бо якщо ти цього не зрозумієш сьогодні, ти загинеш завтра. Мені дуже сподобалися слова, які сказав командир після виходу групи з донецького аеропорту, Гатило. Можете там подивитися, ну, воно є в інтернеті, в Ютубі там. Коли він розповідав хлопцям, що боєм не виграєш війну, і аеропорт не є основною битвою цієї війни, угу. що треба вижити, треба перемогти. Треба підняти дітей, навчити їх і ну, розбудувати країну. Оце перемога. Оце перемога. То таким чином я говорю з бійцями про те, що ти сьогодні. В цьому стані маєш зберегти душу, ти маєш зберегти себе і ти маєш зберегти людяність і честь. Можна так сказати, що капелан формує бачення у війська? Бачення у війська має формувати командир. Угу. Будь-якому разі. А капелан має підтримувати цього командира. Добре, зрозуміло. А... Ще раз, от все-таки за інші конфесії, да? є і мусульмани, є зараз і євреї, є капелани значить, різних християнських направлень. От у вас є знайомі, як ви спілкуєтесь, як у вас відносини? У мене дуже багато таких побратимів, друзів серед них, які різних конфесій. І ми найчастіше один одного бачимо так. Отак, в пікселі в формі. І на формі ж немає розрізнень, якої ми конфесії, чи якому. Ми воїни, ми капелани. І ми один одного так і сприймаємо. Е, я дуже радий, що в мене є такі побратими, які відкриті, які контактні, які адекватні, які патріотичні, і які українці. Я їм дуже вдячний за ту можливість отримати від них. Те, що вони знають, отримати від них їхні інструменти, їхні знання, їхні можливості і їхню допомогу. Я їм неймовірно вдячний, і скільки буду жити, буду вдячний. І дякую Богу за те, що вони є. Бо у мене нема відповіді на всі запитання. Я не можу на все відповісти і допомогти. І я вдячний за те, що вони теж одягли форму, вони присягли Україні і пішли її боронити як капелани. Я їм дуже вдячний. Я не говорю про церкви. Я не говорю про цивільне. Я говорю про військо. Про цивільне нехай говорить цивільне. На сьогоднішній день я військовий. То за військових капеланів я можу сказати так: ми не ділимось. Ми не ділимося, і ми не ділимося. Це мій воїн, це твій воїн, це мій вірянин. По-перше, ми не маємо права на у війську. В законі чітко і ясно прописано, що ми не маємо права намагатися навернути воїна в свою віру. Законі чітко прописано. Ти можеш своїм прикладом, ти можеш своїми діями, ти можеш тим, який ти є, ти можеш воїна ну, якби заохотити бути да. ближче до тебе і вже потім пізнати твою віру, спитати за неї і поговорити за неї. Це може бути. Але ти не маєш права це робити. І я щасливий, що. Більша половина капеланів це розуміє. Ми маємо в першу чергу врятувати воїна, ми маємо зберегти його душу, а вже потім рухатись. Дякую. Дуже, дуже позитивна відповідь. Чому? Тому що це питання іноді от серед цивільних, воно стає. ну да? ну от, ну, Вибачте, приходиться це робити, це охоронити людей. Да? І... Понятно, там кажуть, а ви хто капелани? Протестанти, православні, а як по якому обряду? Знаєте, я от побачив, що для багатьох людей воно там ну, не так важливо, як от серед цивільного життя. да. Головне відношення. відношення. І люди відносяться. У нас наш пастир був вбитий. На війні, і, і православні прийшли, і ми прийшли, і молилися разом, і все було разом, і поховали, і родичі були дуже вдячні і, і їм, і нам. А, ну, я вибачте, да. що переб'ю, допомню. Да, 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 да. От саме для цього, саме для цього, має бути сталий поховальний ритуал угу. у війську. Військовий. Військовий прописаний. Да, да. Для всіх однаковий. Для всіх однаковий. І я вважаю, що так має бути. Так. Ми воюємо всі разом. Ми маємо ховати своїх бійців і маємо мати ритуал. У більшості країн він прописаний вже десятиліттями. Так. Він є, він працює. Так само ми до цього доходимо, так само, як меморіальний комплекс. Він має бути, має бути сталий, має бути зрозумілий і доступний для всіх. Ну, я думаю, що Капеланська служба вона тільки починає. Формуватись, да? тому це все, мабуть, зроблять в кінці кінців. І буде якийсь устав, по якому це все повинно буде робитись. Особисто для вас книга Біблія що означає? Книга життя. Книга життя. На вашій футбольці є місце так. Салмів. До речі, дуже гарне. Господь дасть силу своєму народу, і мені подобається це слово. А коли ви спілкуєтесь з воїнами, от слово Боже, саме Біблію, саме цитати з Біблії ви використовуєте? Дуже важливо не сипати цитатами. Дуже важливо ними жити. Угу. І коли я з ними спілкуюсь, я зазвичай переводжу приклади свого життя, бійців, ветеранів, сімей. Привожу приклади, а потім їх вже трансформую на цитати. Угу. Бо ви ж розумієте, що віра без діл, вона мертва. І так я всім кажу, що ну добре, я зараз прийду і почну вам сухими цитатами розповідати. Ні, це не вірно. Це дійсно неправильно. Для мене це книга життя і це джерело життя. Бо е, добре, коли ти маєш відповідь. Добре, коли ти чуєш Бога і ти йому довірився. І коли ти вже живеш знаннями, а не вірою, куди ти знаєш? Це щастя. Я щаслива людина. Бо для мене Бог це все. Дехто каже така Україна. А без Бога в мене нема України. Без Бога, я розумію, що я не переможу цього ворога. То е, з бійцями я спілкуюся, е, знаєте, в такому руслі. Я готовий тобі дати. Бери. Я готовий тебе почути. Я готовий в тебе взяти те, що тобі болить. І я знаю, куди тоді. Мені дехто каже, Олексія, де ти береш сили? Ну, на сьогоднішній день я інвалід і маю певні проблеми зі здоров'ям. Де ти береш сили на те, що ти робиш? Я кажу: я не сам, мені батько допомагає. Я не сам. І бувають такі моменти, що, здавалось би, все, ти видохся. Ти сьогодні зустрічався один раз, другий, третій, завтра ще. Здавалось би, все. Але я бійцям кажу, хлопці, не бійтеся задавати запитання. Не бійтеся просити про допомогу, але ви маєте розуміти, що завтра не відкриються небеса, і звідти вам не скажуть. А ваша відповідь, ваша допомога, ваша підтримка, вона ось на витягнуту руку біля вас. І ваш пастор, і ваш капелан може бути ваш побратим, з який сьогодні з вами в бліндажу. Бо ви очікуєте, що до вас прийде хтось, а він усе може бути? Це може бути той, хто тобі вже за два роки отут, угу. ти на нього злийся, і ти на нього там, але може й за того, що ти на нього злися, і ти такий, він тебе й тримає на цьому світі своєю цією енергією, своїм цим, усим. І іноді, щоб отримати допомогу. Отримати підтримку, Ще треба говорити. Неможливо допомагати тому, кому не треба допомоги. От знаєте, таке трохи питання, може, воно ну, таке на кордоні, да? Ви прийшли з війська і прийшли до капеланства. Так. Деякі священники, вони ніколи не були в війську. Вони прийшли з церкви в військо, да? І я розумію вас, вам, у вас є моральне право казати солдатам те, що ти можеш сказати. Набагато да, важче, мабуть, тим священникам в, цьому, в цій справі, якщо вони прийшли з церкви. Але все-таки, що потрібно священнику, щоб за, заробити цей авторитет серед військових, щоб його слухали. Ну, я вам можу відповісти як військовий, а можу відповісти як священик. Відповідайте як священник. Я вам скажу як людина. В першу чергу треба мати людяність. Угу. В першу чергу треба бути людиною. Людиною. Там люди. Там люди. З добрим, нормальним відношенням. Там люди. Добре, давайте ми будемо їх розцінювати як потенціальних вірян. Давайте ми їх будемо розцінювати як свою потенціальну паству. То ви й отримаєте. Частину не пастви, і частину своєї Так? Ви їх уже розділили. А коли ви їх будете сприймати як людей і сам вести себе як людина, і потім доповнювати свою людяність, доповнювати духовними порадами. Та, так, діями. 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 В першу чергу у війську оцінюється твоя дія. Не те, що ти там говориш, ти говорити можеш будь-скільки. Ти можеш бути. А те, як ти робиш, те, що ти робиш, і будь прикладом. Просто будь прикладом, так, дуже складно бути прикладом для снайперів, дуже складно бути прикладом для розвідосів, там, штурмів. Ну, ти не штурм, ти, то, ти в бій не ходиш. Який ти можеш бути прикладом? Ти можеш бути прикладом того, як не беручи в руки зброю, ти можеш боронити Україну. А боронити Україну, це не тільки ходити в атаку. Це дуже складна важка робота, як фізична, так і психологічна. І це 24 на 7. Це 365 днів на рік. Це дуже складно, це дуже важко. Але ти приходиш у підрозділ і береш на себе частку того, що робить весь підрозділ. Угу. Ну, по-перше, в капелана в нього є свої обов'язки, і там, повірте мені, якщо він буде все виконувати, йому ніколи буде вгору глянути. Ну, я вибачаюсь, звісно. То в мене був Микола Мельник в студії. Це з Нацгвардії, з гвардії наступу, да, йому там відірвало ногу. І я його запитав: я кажу, а був капелан у вас? Він каже, ну у нас так: священник заїхав, каже, наші Бредлі побризкав і поїхав. Більше каже, ми його не бачили. І це, ну, це погано, коли таке відношення. От ви зараз розповідаєте про те, що людина повинна бути, в неї обов'язки, він там завжди, він не просто там приїхав-поїхав, да, він знаходиться там. Ну, така ж практика? Так. Так має бути. В моєму випадку, мій підрозділ знаходиться тут в Києві. Угу. І я, щоб не сидіти, склавши руки з перших днів, як зайшов, я робив все, що мені скажуть. Знаєте, старше, куди пошлють. Робив все можливе тут, в Києві, саме становлення Капеланської служби. В цьому році в мене з'явилася можливість бути на сході. Бути там у відрядженні, бути з групою, яка їздить постійно по підроздільно, я щасливий. Я щасливий, що я не тут в Києві. Я щасливий, що я не тут в тилу, а я там. Я на витягнуту руку біля бійців, і в мене є можливість говорити. В мене є можливість працювати. А ще, знаєте, дуже важливо надважливо. Свого часу було важливо до широкомасштабного. Сторіння, створити позитивний образ ветерана, mm. його треба створювати. Його реально треба створити, так само треба створювати позитивний образ капелана. Чому? Дехто каже, така наша? Це, знаєте, бутафорія це показуха. Ні. Коли ти створюєш певний, скажімо, прототип, ти створюєш певну о, цілісну фігуру, яка вона має бути капелана, тоді всі інші під неї підстраються і до неї дотягуються, і намагаються такими бути, намагаються бути контактними, намагаються бути відкритими, намагаються робити, намагаються бути. Оце важливо. Тому на сьогоднішній день ну, я реально щасливий, що в мене є така можливість бути там. А то, що не бачили, капеланів, то що я не можу судити інших, я не можу говорити про інші підрозділи, не хочу і не буду. Я вам на початку говорив, що я говорю тільки про те, що бачив. Те, що чув. Бачите, гасло капеланської служби, його взяли Будь офіційне, поруч. бути поруч, тому тут, якби всяка дистанція, вона виключається. Благословіння церкви, от, церкви ПЦУ, знаєте. От, і взагалі, церква, от, для вас, що таке церква? Яке значення має? Люди. Угу. Писання чітко сказано, що таке церква. Так. Ми з вами знаємо це. І я це намагаюся донести до воїнів, бо коли ти на, там, на нулі, тебе ж немає можливості піти в храм. І купола там нема золотого. І нема там всіх оцих прицендалів, ну, які повинні бути там, для служби. Там нема можливості. Так. І служба там коротша. І там мінімум, але ти маєш там бути. І я воїнам всім кажу, що церква це ви, церква це люди так, Це ми з вами, де нас? Там вже і я. То. Так. Є можливість сходити в храм, є можливість помолитися, є можливість піти сповідуватися, причаститись, сходити. Будете вдома, будь ласка, тут у нас з вами можливості нема. І, виходячи з цього, я вважаю так, що де твоя паства? Там маєш бути ти. Де твоя паства, там має бути паства. Все. Священик має бути зі своїми парафіянами, священик має бути зі своїми вірянами. Сьогодні твої віряни одягли піксель, одягли форму, то й маєш ти одягнути і йти разом з ними. Бо вони повернуться. Вони потім повернуться, але не факт, що вони до тебе потім підуть. Бо ти для них можеш бути вже чужим, ти можеш бути незрозумілим, ти можеш бути не тим. А якщо ти з ними там відбув, так, ти не тримав в руках автомат, ти не стріляв, ти не ходив з ними в бій, але ти був поруч і намагався їх врятувати, їх підтримати, допомогти, був поруч. Давав відповіді на запитання, які не дасть відповіді командир, чи там МПЗ, чи психолог, чи ще хтось, а ти їх підтримував і просто їх вислухав, і не дав себе втратити. Ну так має бути. Отаким має бути капелан. Так, я десь в якійсь мірі може завишаю певні вимоги, і... але я, я говорю про себе. Я не говорю про інших, я не вимагаю від інших того, що роблю сам. Ну, ви вважаєте так? Ну так. А я керуюся цим. Я живу цим. І заради цього я сьогодні у війську. І коли мені дехто каже, що я герой, я не герой. Я просто українець. Я син своєї матері, я син Бога. Я... Дякую Богу за те, що він мене створив і дав мені можливість вижити після поранення. То я живий і маю відповідати. Коли вперше ви усвідомили, що Бог є? В дитинстві. В дитинстві, в далекому дитинстві У мене було дуже складне дитинство. Я не побуюся сказати, що дитинство в мене було пеклом, адом на землі. Рідна людина мені створила таке дитинство. Коли ти йдеш додому і ти розумієш, що тебе вдома будуть бити, забивати до смерті, то ти молишся. Я ніколи так ревно не молився, як молився маленька дитина. Ти йдеш додому, і молишся, просиш у Бога. Вижити і просиш у Бога, щоб мама не чіпала. От тоді я пізнав підтримку Бога, і знаєте, от тоді я відчув, як можна за певних умов пережити страшне. Мене це врятувало, я вийшов. Я дякую за все, і коли я чую, а може ти змі... що б ти зробив, би, якби була можливість змінити своє життя, там, змінити знаєте, щось в минулому, щоб ти змінив. Я завжди кажу нічого. Я дякую життю, я дякую рідним, я дякую Богу за пройдений етап життєвий, який би він не був. Бо дякуючи тому етапу, я сьогодні такий. Я сьогодні можу оцінювати, відчувати, робити певні кроки, спираючись на той досвід. Молитва в вашому житті це потреба чи обов'язок? Це розмова з Богом. Слава Богу. І ви цьому навчаєте воїнів? Е, ну, я, я з ними про це говорю. Говорити про це, да. Да. Я Можем так. Я з ними про це сказати. говорю. Я їм пояснюю, наскільки це важливо, і зазвичай я їх дуже прошу. Я їх дуже прошу. Не забувати про своїх монтарів. Хоча б плюсик ставити в повідомленні, що ти є. Якщо мати жила, то написати, подзвонити, вийти на зв'язок. Якщо в ну, нас воюють дорослі дядьки, дорослі жінки, в яких вже батьки на тому світі, то я їм кажу, то звертайтесь в молитві до них. Чому? Бо я це на собі відчув. я про це говорю. Найсильніша молитва це мати. молитва. Так, це так воно і є. А, ви вже згадали про долю. Згадали про долю і кажете, та я б нічого не хотів би змінити. Те, що було, те було. І ті умови, в яких я вижив, жив, вони зробили з мене те, чим я зараз є. Вплив Божий на свою долю, ви відчували? Так. Так. Боже проведіння, воно завжди існує, воно завжди присутнє. Воно... Було таке, що розум каже одне, а серце інше. Так. Я коли отримав поранення. Коли я знав, що куля зайшла ось сюди, під серце, пробила серце. Частина мозку казала все. Ота частина, яка надавала свого часу, будучи парамедиком, військовим допомогу вивозити, ну, врятувати, вивозити, ну, ти знаєш, ти розумієш фізіологію, ти розумієш характер поранення, частина мозку казала все. Ну, куля в серце. Все, ти зараз задихнешся, зараз кров прийде в легені, ти перестанеш дихати, ти помреш. А інша частина мозку. Серця. Інша частина мене. Ну, я просто так ділю, бо легше людям розповідати. Ну, да, да. А інша частина мозку просто брала і робила. Руки рятували, надавали собі допомогу. І в той же час я до Бога звертався і просив. Не тут і не зараз. Не тут і не зараз. Так, я помру. Я не вічний. Я спокійно до цього ставлюся. Я прекрасно знаю, що прийде час, коли буде останній подив, буде остання молитва. Але тоді я в Бога просив не тут і не зараз, розуміючи про характер поранень. І коли мені хірург надав допомогу перший хірург надав допомогу, тоді ще Красноармійськ, на столі, там різав трубки вставляв, зашив, там відкачував кров, він сказав дуже прості слова. Хлопче, хто ж за тебе так молиться, що навіть смерть не може тебе сбрати? Колись Ремарк казав, що життя військового залежить від багатьох випадковостей, які сходяться. Да? Ну, я, як віруюча людина, я не вірю в випадковості. Я вірю в те, що по нашій молитві, по нашій вірі, Бог, якісь умови, не Він. Складає для нас, щоб ми могли в цих умовах вижити, щоб нас Бог спас, зберіг. І, мабуть, так і сталося. І хірург хороший, і хтось прив'язав добре. І... Хлопці витягли, Хлопці і хлопчина витягли. не побоявся вискочити на територію, яка обстрілюється, перетягнути мене так, через місто. Там багато було факторів. І воно все склалось. Але я за ці всі фактори дякую як кожній людині окремо, так дякую Богу. І молюся Богу за їхнє життя, за їхні руки. Я молюся за те, що вони зробили. Я дякую в першу чергу їхнім матерям, які народили цих людей, які виростили цих людей. Ви сказали такі слова: витягнув мене Бог з того світу. Ви там побували трохи? Так. У нас програма називається Я бачив Бога. Я не боюся це говорити, бо я вважаю, що про свідоцтво Бога треба говорити. Я через це пройшов. Чи хочу я ще це? Я єдине, що скажу, що там є світло. Світло. Так. Да. Ви, там, його, є, ви там, його відчули. там є світло і там є благість. Там є відчуття того, чого я не маю тут. Ну, і я відчуваю, я розумію, що я. я... От вибачайте, я та, вас та, трохи переб'ю. На цьому місці сиділи багато людей, які свідчили ці речі, про які зараз ви кажете. Я ж вам перед програмою ж нічого не казав, повірно? А ви кажете: оце світло, ця любов, оця атмосфера. Да? Смерть людиною, пересічною людиною, простою людиною вона завжди сприймається як холодна, грязна земля, зло. Ну, я не знаю, гніння, да. Ну от таке. Вона так сприймається людьми. А от люди, які побували там, вони розповідають інші речі. Ви знаєте, я не боюся смерті. Але я не хочу сьогодні помирати. Вам не треба помирати. Не, ну, я... Життя людини в Біблії написано 80 років. Тому до 80 років можна жити добре. А 89,5 це теж 80. Я вдячний. Я вдячний Богу за можливість рухатись далі. Я вдячний за те, що я можу. І в мене був після того, в мене був досить складний період. Я не боюся про нього говорити, бо я вважаю це досвід, який не можна замовчувати. Я довго думав, для чого я залишився живий, чому? І що мені робити. І перше, що я пообіцяв Богу, це говорити. Угу. Я пообіцяв Богу, що я буду говорити. Як би це іноді не було для мене боляче, як би мені іноді за це не прилітало, але я буду говорити. Я буду говорити про те, що відчуваю. Я буду говорити про те, що я пережив, я буду говорити про те, що я хочу і що я планую, я теж буду це говорити. І я буду говорити з людьми. Іти в люди говорити, бо. У мене був такий період, коли мені не було з ким говорити. Бо я знаю, що таке, коли ти один в тій пітьмі, ти не знаходиш двері, ти не можеш вийти. І ти стоїш на порозі самогубства, і ти вже думаєш, а може вже пора, а може себе позбавити життя, бо ти вже не можеш, ти вже не витягуєш, ти вже не вивозиш, а потім ти згадуєш. А як же я можу зрадити? Мені ж дали життя, мене витягли, мені дали можливість і тут ти не вивозиш? Так ти попроси. Ти ж знову звернись, ти відвернувся, ти забув. Чому ж ти зараз таке робиш? Чому ти зараз про це думаєш? То звернись до Бога знову, попроси. Бог прощає, Бог приймає, Бог дає, і Він тобі дасть. І я щасливий, що в мене. Ті моменти в моє життя була дана відповідь: в Моє життя прийшов капелан. В моє життя прийшов той, хто опікується ветеранами, той е, капелан, який для мене став прикладом, який просто підказав. Десь пожартував, десь не пожалів, десь не сказав: ой, як який поганий, який ти нещасний. Ні, він навпаки сказав: піднімайся! Де вперед, воно є кому допомагати треба, а ти тут той. Оце врятувало. І мене врятувало саме не те, що я себе рятував. Мене врятувало те, що я допомагав іншим. Так. Оце мене врятувало. Оце мені дало Це, І це ви, джерело не Ви, вибачте, це цей принцип, який Ісус приніс в нашу землю, на нашу землю, і Він сказав, що. І щасливий можеш бути тільки тоді, коли ти служиш іншим людям. А по-іншому ти щасливий ніколи не будеш. Щоб ти не мав, яхти, кораблі, кучу, купу грошей, Монако і все остальне, ти ніколи щасливий не будеш. Пане Лексе, дуже дякую вам. Дуже дякую вам за. Я, я гадаю, що ця це, це розмова багатьом людям потрібна була. знаєте. Ми завжди просимо це сказати. Різні ж люди у нас в Україні, да, є люди, які зараз воюють, які зараз на передовій. Є ті, хто сидять в підвалах там на лінії зіткнення, і сидять уже, до речі, вже по два роки сидять деякі, і не знають, куди їм і що їм робити. Є ті, що в біженці зараз їх багато за кордоном. Теж не солодке життя там на стадіонах кроваті стоять десь, вони там ночують, хто знає, куди їм повертатися. Але є інші люди. знаєте, Є, наприклад, ті, хто сьогодні купив новий Mercedes Кубік, от, нове BMW собі купив, знаєте, та поїхав десь відпочивати за кордон. Такі теж люди в нашій країні є. І от може б кілька слів, побажань, порад, слова. Могли б сказати для таких людей. Для всіх людей, для всіх українців, Україна різна, вибачте. Ну, вона така є. Ну, вона наша. І люди наші. Я зазвичай кажу так: коли бійці мені починають говорити, що той поганий, цей хороший, там то, все, третя десята, як я можу воювати, якщо він там подонав, а той. Я кажу дуже просто: я коли в 2014 році пішов захищати Україну українців, я зрозумів одне. Коли ти захищаєш, ти не диференціюєш. Угу. Ти не диференціюєш як по кольору штанів, так і по тому, як захищаєш людина. життя. Ти захищаєш всіх. Ти захищаєш Україну, захищаєш українців. Тож е, я дуже хотів би, моє таке побажання до суспільства сприймати воїнів як захисників і не диференціювати їх, сприймати їх всіх. І сприймати тих воїнів, які повертаються додому, де хто повертається без рук, без ніг, а хтось і без очей, і приймати їх, не намагатися їх переробити чи не намагатися їх змінити, прийняти такими, які вони є. Вони не кращі, не гірші, вони просто інші. І війна з ними буде завжди, до тих пір, поки вони будуть живі. І після, навіть коли вони підуть на той світ, вони будуть ветеранами, вони будуть воїнами, вони будуть тими, хто захищав Україну. Це прохання, це не побажання прийняти військо таким, яке воно є, воїнів такими, які воно є, різних віросповідань, різних національностей, чоловіків, жінок, прийняти всіх. Політичних поглядів будь-чого, прийняти їх такими, які вони є, і військо любити і допомагати і підтримувати. Так, я розумію, що хтось сьогодні багатіший, хтось сьогодні бідніший, хтось, але ж це не завжди підтримка війська це не завжди гроші. Це твої рухи, це твої слова, це твої думки, це твої молитви. Це є підтримка війська. А що я хотів би побажати? Знати, що ми вже перемогли. Угу. Чому я так говорю? Бо перемога вже наша. Я це знаю, я це усвідомив, я це відчуваю. І я дякую Богу за ці знання. Чому я так говорю? Бо в 22-му році Україна і українці заявили всьому світу, що це наша земля. Ми показали всьому світу, що це наша Богом дана земля, і ми маємо право на цю землю. І ми кров'ю виборюємо це право. І найголовніше в цьому всьому, що світ це підтримав. Світ це визнав і підтримав, наше право на цю землю. Так, сьогодні важко, сьогодні боляче. Сьогодні ми втрачаємо квіт нації, ми втрачаємо друзів, ми втрачаємо братів, ми втрачаємо ми втрачаємо найцінніше в своєму житті, але ми не втрачаємо незворотньо. Бо це наші герої. Це час героїв, це час закладення того граніту, підґрунтя для майбутніх поколінь, які будуть знати, на якій вони землі живуть, хто її виборов, для кого і чому. І рано чи пізно імперія вона рухне, вона розсипеться. так говорить історія. Ми не, з вами не видумуємо зараз щось нове. Так завжди було. Да. І от коли вона почне сипатися, а вона почне сипатися. Ми для того прикладаємо певні зусилля і світ прикладає зусилля. Вона посипеться. Так от, в цей момент ні в кого в світі не виникне навіть думки, чия це земля. Ні в кого в світі не виникне навіть, то я не знаю, це наша земля. Ми її вже випороли. І ми вже ментально ми вже перемогли. Морально ми перемогли. Так, да, психологічно зараз важко. Так, фізично зараз важко. Я розумію, що це може бути ще не один день, не один місяць, і навіть не один рік. Але я вже спокійний. У мене є тут спокій на душі, бо це наша земля, наша Богом дана земля. Тож зараз треба вистояти. Зараз треба об'єднатися, треба зібратися докупи і не ділитися. Я іноді спілкуюся з хлопцями, капеланами різних номінацій, і коли бачу, як дехто починає, знаєте, там, а ми такі, а ми такі, а ми то, а ми сьо. Я кажу хлопцям, знаєте, давайте ми з вами переможемо. От ми з вами переможемо. А потім ми з вами почуємось, добре? А потім ми з вами там будемо, які ми красиві, чи які ми класні, чи хто краще, чи хто інші. А сьогодні давайте воювати разом. Сьогодні давайте разом берегти Україну. Ми потім з вами будемо грати в футбол, ми потім з вами будемо там, в ну, чомусь змагатися. А сьогодні в нас змагання одне: перемога України. Перемога добра над злом. Ну і тільки можу просити Бога про допомогу і підтримку. Дуже дякую вам. Хай вас Бог благословить вашу службу, хай Бог благословить ваших оточуючих, всіх, родичів, здоров'я вам, наснаги, сили, Божої енергії на кожен день, гарного настрою. Настільки це можливо в сьогоднішніх реаліях, але ви закликані надихати інших, тому хай це буде завжди в вашому житті. Дуже дякую вам за. Цю бесіду У нас прозвучало декілька таких важливих тез, які, можливо, хтось прийме в своє серце. І, мабуть, перше, це те, що я хотів би всім сказати, якщо ви відчуваєте в своєму серці, що вам потрібно служити військовослужбовцям, травмованим, пораненим після полону, просто людям, які пройшли ад, пекло на цій землі, Повернулися. І, от, як казав пан Олекса, ви повинні сприймати такими, ми, як вони є, і служити їм. чому? Тому що це люди, які захистили нашу країну і продовжують це робити. Робіть це, якщо ви відчуваєте такі речі в своєму е серці. Ну і, мабуть, головне, не втрачайте людяності. Це важливо, щоб в нашому серці все-таки була любов. Тому що Бог свідчить люди, навіть коли попадають на той світ, що Бог це велика, сильна любов. Амінь. Дякую. Пане Олексе, ще раз дякую вам. Хай вас Бог благословить. Дякую і нехай вас Бог теж не забуває. Дякую. дякую. Шановні глядачі телеканалу Новий Християнський. Дякую, що в цей вечір ви були з нами. Нехай вас Господь благословить. Підписуйтесь на наш Ютуб-канал Новий Християнський. Також. Ставайте партнерами нашого телеканалу для того, щоб ми і далі могли казати слова віри. А віра, вона завжди перемагає цей світ. Амінь.